Понад 1500 громадських спостерігачів по всій Україні почали моніторити хід виборчого процесу до місцевих органів самоврядування. Про це заявили представники громадянської мережі «Опора» під час прес-конференції у Вінниці. Протягом наступних 50 днів спостерігачі «Опори» стежитимуть за демократичністю та законністю виборчого процесу в регіонах країни. Про його цьогорічні особливості – Марія Бомбело. В Україні стартує кампанія громадського моніторингу місцевих виборів. Про це повідомили представники громадянської мережі «Опора», яка є організатором проекту. Протягом наступних 2 місяців більше 1000 спостерігачів «Опори» слідкуватимуть за демократичністю, законністю та прозорістю виборчого процесу в усіх регіонах України. На Вінниччині працюватиме 8 фахівців, які будуть закріплені за територіальними виборчими округами. Вони, зокрема, будуть проводити зустрічі з представниками політичних партій і ретельно збирати інформацію щодо виборчого процесу. Особлива увага приділятиметься дотриманню законодавства щодо рівності прав кандидатів у депутати при реєстрації та формуванні комісій. Дуже важливим є саме рівний доступ до цих процесів, тому що ми чітко розуміємо, що сьогодні є певна така монополізація або біполізація цих сил, які впливають на виборчий процес. Місцеві ради представлені більше силами однієї структури політичної, а державна гілка влади представлена більше силами іншої політичної структури. І важливо, щоб і гравці третьої, четвертої позиції і інших позицій мали право рівного доступу. Протягом виборчого процесу «Опора» планує провести ряд прес-конференцій, на яких інформуватиме про виявлені факти порушень. Також планується проводити зустрічі з кандидатами в депутати до Вінницької міської та обласної рад. Завчасно буде оголошуватися порядок їх проведення. «Опора» планує протягом наступних півроку проводити верифікацію обіцянок і певних позицій, які пов'язані з цим, щоб можна було людям показати, що насправді здійснено, і дуже було б дуже приємно, щоб ці обіцянки, які зараз прозвучать, щоб вони дійсно стали прапорами, з якими йдуть кандидати на вибори, які можна було б побачити реалізовані. Експерти передбачають, що в центральній частині України політичні процеси відбуватимуться інтенсивніше, аніж в інших регіонах. За словами члена правління «Опори» Олега Левченко, активісти цієї організації не втручатимуться у виборчий процес. Вони будуть його лише висвітлювати та контролювати на дотримання норм закону про місцеві вибори. Організатори сподіваються, що до кампанії моніторингу місцевих виборів приєднаються і волонтери з представників інших громадських організацій.